Мої вітання. Ох, і смакоту ми сьогодні з вами приготуємо. Дітки справді будуть в захваті. Готуємо. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Дріжджі. Сьогодні буду використовувати сухі, потрібно 3 грами. І повірте, вони впораються. Дріжджі від Dr. Oetker, за що я їх і люблю. Вони без неприємного запаху. Ось це 3 грама. Одна чайна ложка. Та вони дуже сильні. Одне яйце. Пам'ятаємо, да, всі продукти холодні. Ну, яйце, молоко, це цукор, 50 грамів. Молоко 130 мл холодне з холодильника. Хто дивиться мої відео і вже пече булки, хліб, ті знають, що я використовую холодну рідину. Борошно 250 грамів. Какао 15 грамів, обов'язково просійте через сито. А ще, будь ласка, використовуйте якісне какао 20-22%. Все дуже просто, замісити тісто. Тісто нерідке, таке і має бути. Знаю, 100% будете запитувати, що значить 20-22. Бачите, виробник вказує на упаковці, містить 20-22% какао-масла. Це значить якісний какао. Бо будете запитувати. Масло 30 грамів, воно щось між холодильником, температура та кімнатною температурою. В руках не розтікається, але і не дубове. Масло використовую 82%. Звичайно, якщо у вас є комбайн, закиньте всі інгредієнти в нього і вимішуйте хвилин 7-10. Це сіль 3 грами, завжди додаємо сіль в кінці. Вимішую. Хвилин 5 вимішувати буду тісто до ось такого стану, нерідке, борошна більше не додавайте. Я вам сьогодні покажу, як ручками максимально зробити класне, якісне тісто, розвинути максимально клейковину, він же глютен. Все покажу, всю техніку. Трошки його округлила і залишаю на 30 хвилин при кімнатній температурі, це плюс 20 у мене зараз в кімнаті. Через 30 хвилин зроблю обмінку. Все супер, бачите, по тісту видно, що воно бродить, все добре. Залишаю його ще на 20 хвилин при кімнатній температурі. Через 20 хвилин робимо моє улюблене ламінування за допомогою олії. Дівчата, хлопці, не так, щоб хлюпало, а по всій поверхні тонким-тонким шаром розподілити олію. Зараз будемо робити ламінування. Ця процедура надзвичайно робить класно, розвиває клейковину глютен. Тоді у вас тісто виходить пухке, слоїсте та м'яке і дуже довго залишається, 3-4-5 днів залишається як пушинка. Звичайно, ці процедури не потрібні, якщо у вас є машина, яка вимісить вам на початку тісто до глютену. Але якщо нема машини, ось робимо ось такі нехитрі, неважкі, нескладні процедури. І повірте, ваш хліб буде булки, хліб, щоб ви не робили із тіста, буде надзвичайної якості. Від центру до країв, обережно, тоненько все розтягую. Якщо зробите дірочку, не біда, не падайте в обморок. Але намагайтесь не розривати тісто. Все, складаю його. 3 хвилини, а для тіста максимальна користь. Зараз побачите, як воно наситилось киснем. Все в бульбашках, подивіться на це тісто. Трошки його збираю докупи, округляю. Залишаю його на останні 20 хвилин, і того тісто у нас взагалом бродить по часу 1 годину. Годину воно стояло, тепер я його розділяю на 3 плюс-мінус рівні частинки. Все дуже просто. Кожен шматочок тепер треба зібрати докупи. Не нехтуйте цим моментом. Робимо обов'язково предформовку. Так як ми тісто розрізали, розрізали волокна тіста, важливо зараз зібрати його докупи. Залишаю ще хвилин на 10. Через 10 хвилин починаю формовку булочок.
Да давайте олії, але не багато, так, щоб просто тісто не прилипало до поверхні і до ваших рук. Тісто пищить. Обожнюю цей звук в тісті. Все робите, як на відео, не складно. Я намагаюсь не давати вам нічого складного, ніяких складних формовок. Все елементарно, але завжди фіксуйте. Тісто має одне до одного прилипати. Бачите, я фіксую і підтягую, але не натягуйте сильно, щоб не порвати тісто. Знайдіть своїми ручками таку золоту середину, щоб не розірвати, але щоб гарненько затягнути. Все, ось така краса виходить. Форму складаю, такі всі ці три булочки в форму. Ось що вийшло. Отакі вони маленькі, а мають бути великими повністю піднятися. Накриваю плівкою, і будуть вони в мене підходити в духовці під лампочкою при плюс 30 півтори години. Через півтори години під лампочкою плюс 30 у мене в духовці, коли лампочка включена, вони повністю піднялись до верху. Подивіться, як класно дріжджиці працюють. Я їх обожнюю, тільки ними користуюсь. 40-45 хвилин при температурі 160 за Цельсієм режим верх-низ. І ось вийшла така краса. Надзвичайно м'який, пухкий та ароматний шоколадний хліб, булки. Називайте його як хочете, але до сніданку це супер ідея. Обов'язково приготуйте, я впевнена, вам сподобається і, як завжди, смачного!